Цього разу давайте навчимось порівнювати масу. Маса виражається в одиницях вимірювання. Розглянемо одиницю вимірювання грам. Маса монети номіналом в одну єну становить 1 грам. Далі давайте знайдемо вагу клею. Маса клею відповідає масі 32 монет номіналом 1 єна. Оскільки кожна монета в одну єну важить 1 грам, виходить, що вага клею становить 32 грами. А тепер подумайте, що важче – клей чи ножиці? Маса клею становить 32 грами, а маса ножиць – 24 грами. Як бачимо, клей важчий за ножиці. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. Відповідь 100 грамів. Маса монети номіналом в одну єну становить 1 грам, що дорівнює 100 грамам, оскільки монет 100. Друга вправа. Відповідь 20 грамів. Маса 20 монет номіналом 1 єну становить 20 грамів, і вона відповідає масі однієї батарейки, тобто 20 грамів. Ви правильно виконали обидві вправи. На завершення повторимо пройдений матеріал. Маса виражається в одиницях вимірювання. Розглянемо одиницю вимірювання грам. Маса монети номіналом в одну єну становить 1 грам. Далі давайте знайдемо вагу клею. Маса клею відповідає масі 32 монет номіналом 1 єна. Оскільки кожна монета в 1 єну важить 1 грам, виходить, що вага клею становить 32 грами. А тепер подумайте, що важче – клей чи ножиці? Маса клею становить 32 грами, а маса ножиць – 24 грами. Як бачимо, клей важчий за ножиці. На цьому заняття на сьогодні завершено.